Дня. Від початку наступу Збройні сили України визволили на півдні 130 квадратних кілометрів території. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Сили оборони продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Лише за тиждень площа деокупованих земель там зросла на 17 квадратних кілометрів. Водночас і на Сході наші війська наприкінці минулого тижня розпочали контрнаступальні дії, кажуть у Міноборони. Про визволені населені пункти, нові дані про табори для вагнерівців у Білорусі та куди подівся їхній ватажок Пригожин. Хроніка 488-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки. Чи прибув ватажок приватної військової компанії «Вагнер» Пригожин до Білорусі після заколоту і раптових робочих поїздок посіпак Путіна до Еміратів та Казахстану? На обрії пропагандисти показали живого Шойгу. А от керманича зековійська, який добряче похитнув крісло кремлівського карлика, ніде не видно. Мы за вас молимся! Как результат сегодня? Как результат сегодня? Результат сегодня? Результат нормальный. Всех бодрили. Дещо збадьорити вагнерівців свіжими нісенітницями вирішили й у Кремлі. То спочатку заявляли, що переслідування заколотників не буде. А от тепер передумали. Кажуть, кримінальна справа про організацію збройного заколоту стосовно Пригожина не припинена. Її розслідує російська ФСБ. Аж надвечір понеділка ватажок зековійська розповів оновлену версію свого мятежа. Мы шли для демонстрации своего протеста, а не для свержения власти в стране. Доки Пригожин із невідомого місця хизується своїм заколотом, російське видання «Вьорстка» зазначає, Лукашенко почав будувати табори для вагнерівців за 200 кілометрів від кордону з Україною. Йдеться буцімто про розміщення 8 тисяч зеків зі зброєю у Могильовській області, неподалік міста Осиповичі. Тим часом російський Ростов оговтується від так званого недовиконаного маршу справедливості. А москвичі на камеру десь біля кремлівських стін роблять вигляд, ніби нічого й не сталося. Контролюємо і слідимо за новостями постійно, можна все вже предугадати. Нічого не змінилось. А от деякі вже говорять, як не про мятеж, то про смуту. А ще кажуть, на Росії жити стало якось тривожно. На нервах, да. Ну, потому что непонятная ситуация, тревожно было. Потому что на это надо как-то реагировать. Если не отреагировать, значит, это может повториться еще раз. Я не знал, какой будет результат, но то, что он будет положительный, это точно. А почему? Потому что выбора нет. На відміну від цього населення, в тих росіян, які вторглися зі зброєю до чужої країни, ще є вибір – або здатися в полон ЗСУ, або поповнити статистику Генштабу. За минулу добу ліквідовано ще майже 1000 московитів, знищено російський танк, 14 бойових броньованих машин ворога, 21 артсистему, 10 безпілотників, понад 1,5 десятка автотехніки окупантів та 5 одиниць спецтехніки. Рухаємось далі. Сили оборони повернули Рівнопіль під контроль України. Про деокупацію села Хлібодарівської сільської громади Волноваського району Донеччини повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. А бійці 2-го механізованого батальйону 31-ї бригади показали перші кадри населеного пункту без рашистів. 25 червня 2023 року бійцями 2-го механізованого батальйону 31-ї механізованої бригади було звільнено селище Рівнопіль. Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! Героям слава! На Таврійському напрямку сили оборони теж просуваються вперед. Вже є визволені території і рух наших військових триває. Про це повідомляє командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. ЗСУ нищать техніку і живу силу окупантів. Лише за останню добу втрати ворога вбитими та пораненими становлять майже 4 роти.
Це кадри бійців першої роти 1-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, яка розгромила 3-й батальйон 57-ї гвардійської мотострілецької бригади РФ. Ці кадри Україна та й весь світ побачили 19 червня. Тоді воїни Сил спеціальних операцій із тилу зайшли в окопи противника на південному напрямку і знищили 10 окупантів. Ворога застали зненацька. Мы подошли к ним очень, мы медленно подходили. Это заняло около получаса-часа, пока мы подходили к ним. Мы подошли уже к ним впритык, начали забрасывать гранаты. Деякі рашисти намагалися чинити опір. Кадри бою зняв оборонець на позивний «Дикий». Воїни ССО мали зачистити окопи від росіян і завести піхоту. В інтерв'ю, яке оприлюднив Генштаб, розповів деталі успішної операції. Каже, полонених не брали. Разлетались мозги по окопу. Мозги остались, кстати, вот это от первого пи***ра остались мозги у меня на ботинке. Тут мозги, кровь, я вытирал в окопе, но остатки у меня остались. Так будет с каждым. Если вы хотите жить и не хотите умереть, то сидите лучше дома со своими женами, матерями. Не приходите сюда, потому что рано или поздно вы все здесь и останетесь. Потому что я знаю, что мы на своей земле. Ганна Рибалка, 5 канал. Всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на Ютубі 5 каналу. Там також наші розмовні студії і авторські проєкти. Переходьте, заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Протягом доби окупанти завдали ракетного удару по Україні. За даними Генштабу ЗСУ, сили протиповітряної оборони збили 2 крилаті ракети «Калібр» та 7 шахедів. Ще 4 безпілотники невстановленого типу збили на півночі. Крім того, Росія завдала 36 авіаційних ударів та 17 разів обстріляла з РСЗВ. Противники надалі зосереджуються на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Упродовж доби там відбулося понад 35 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони України 6 разів ударили по районах зосередження особового складу ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління та 10 артилерійських підрозділів ворога просто на вогневих позиціях.